Доброго дня всім пошановувачам вінницького футболу. Ранок середи, як завжди, з вами Віталій Сарана та програма «Футбольний тиждень». В активну фазу перейшов у нас чемпіонат міста з футболу, і на цьому тижні було проведено вже по два матчі в обох лігах. І розпочнемо традиційно з вищої. Тут 30 серпня на території центрального міського стадіону між собою зійшлися новачки ліги Поділля НГУ та старожилий по сумісництву одні з лідерів турнірної таблиці ФК Вінниця. Подоляни з перших хвилин показували дуже емоційний футбол з високим рівнем самовіддачі. Всі гравці цієї команди боролися за кожен м'яч та викладалися на всі 100%. Вінниця ж, як завжди, розпочала з розвідки, позиційно тримаючи м'яч ближче до центрального кола. Перший гол був забитий саме ними. Ближче до екватору тайму точного удару за меж штрафного майданчику завдав один із хавбеків вінничан. Голкіпер Поділля навіть не ворухнувся, думаючи, що м'яч іде повз. Але той по-зрадницьки облизав поперечину і з елегантною підкруткою залетів в ліву верхню дев'ятку. Далі картина гри трохи змінилася. Вінниця, відчувши певну ейфорію, розпочала більш сміливі дії і перейшла в відвертий атакувальний футбол з цікавими розпасовками та розрізними передачами. Поділля перебудувалась та ловила свій момент на контратаках, продовжуючи активний пресинг. Кращою в конкретному випадку стала тактико-стратегічна схема Вінниці. Хлопці до кінця гри ще тричі колихали сітку воріт своїх візаві, у відповідь же отримали лише один гол престижу. Кінцеві цифри на табло – 4-1. А на стадіоні «Інтеграл» того ж вечора між собою зіткнулися Володимир та місцева одноіменна команда «Інтеграл». У першому колі колективи показали рівну гру, де важку перемогу вдалося здобути підопічним «Малюти». Порівняно із весняною частиною, «Тиврів» підсилися провідними гравцями області, що суттєво вплинуло на гру команди. Відкрити рахунок у матчі вдалося доволі швидко. На 11-й хвилині це зробив Омельченко. Згодом другий м'яч гравці у білих футболках забили після перехоплення Зубка у центрі поля. Олександр приєднав до атаки Фасалатія, котрий виконав точну передачу в глибину штрафного майданчику, де Поліщук, розібравшись із захисником, точно пробив у кут воріт Куленка. Третім точним ударом відзначився автор гольової передачі, впевнено завершивши комбінацію своєї команди ударом у порожні ворота. В другому таймі проходила спокійна гра, де обидві команди робили акцент на контролі м'яча. Ближче до закінчення матчу Поліщук поставив крапку в зустрічі, впевнено реалізувавши вихід віч-навіч після передачі з глибини поля. Таким чином Володимир ні на крок не відпускає від себе колективу ФК Вінниця, котрі на даний момент є їх прямими конкурентами за чемпіонство. «Інтеграл» у свою чергу розмістився в другій половині турнірної таблиці, втративши шанси на нагороди у цьому сезоні. Все це ви можете побачити у турнірній таблиці на вашому екрані. А тепер про матчі першої ліги. Матчем туру тут став поєдинок між Сутисками та фармклубом Вінниці Молодіжної. Для того, щоб залишитись на верхівці таблиці, для гостей із Сутисок достатньо було нічийного результату. Для Молодіжки ж потрібна була перемога, щоб обійти конкурентів у турнірній таблиці. Гра розпочалася із переваги підопічних Краковецького. Вони взяли м'яч під свій контроль та позиційно атакували, використовуючи розрізні передачі на своїх нападників. Витримавши стартові хвилини, гравці в жовто-чорній формі вирівняли гру та дещо частіше за своїх конкурентів почали атакувати, шукаючи нападника довгими передачами. Перший небезпечний момент виник у середині першої половини зустрічі. Після подачі кутового Кіртока пробив у стрибку головою, але м'яч після його удару влучив у поперечку воріт. В другому таймі вже підопічні Фурмана істотно перехопили ініціативу та постійно позиційно будували свої атаки. Молодіжка у свою чергу не забарилася із відповіддю. За кілька хвилин Яблучнюк чудовою передачею вивів Крейдена на побачення із воротарем, де нападник реалізував свій шанс, але його радість перервав свисток арбітра, котрий зафіксував положення поза грою. Під кінець зустрічі команди обмінялися кількома стандартами, реалізувати які їм не вдалося. При нулях на табло арбітр дав фінальний свисток, що сповістив про закінчення матчу.
Вже на наступний вечір на тому ж інтегралі схрестили Буце, Вергрін та Темп. З перших хвилин підопічні Сілакова взяли під контроль гру та м'яч, часто створюючи напівмоменти біля воріт своїх суперників. Молоді гравці використовували довгі передачі на нападників, роблячи акцент на їх швидкість. При такій тактиці перший небезпечний момент виник у середині тайму, коли Дробатий на швидкості обійшов нападника, але не зміг вчасно пробити по воротах. Та все ж вийти вперед вдалося саме його команді. Штрафний поблизу воріт вічнозелених взявся пробивати Харчук. Точним ударом із лівої ноги він надіслав м'яч у кут, який воротар прикривав стінкою. У дебюті другого тайму тим же темпівцям вдалося подвоїти результат. Удар Муляра здавався несильним, але після відскоку від газону м'яч змінив траєкторію та залетів до сітки воріт. Впродовж другого тайму гра проходила у спокійному руслі, з моментами, що виникали вкрай рідко. Наприкінці зустрічі активізувалися гравці у зелених футболках, котрі більш динамічно почали діяти в атакувальних редутах. Це призвело до голу на останній хвилині основного часу, коли Родні, прийнявши м'яч на груди, чудово розібрався у моменті та з-під захисника точно пробив під перекладину воріт. Відповідно, після фінального свистка встановився рахунок 2-1 на користь Темпу. Ну і зараз можемо переглянути турнірну таблицю першої ліги. Тут в активний відрив пішли ФК Сутиски, що мають 20 очок в своїй копилці. На 4 пункти від них відстає Молодіжка, і третіми наразі є темпівці з 13 очками. Також хочеться поділитися першими результатами та турнірними таблицями дитячого чемпіонату міста з футболу. Вже майже всі команди турніру зіграли свої перші матчі, тому можна говорити про проміжних лідерів та тих, хто поки не дістався до бажаної вершини. В категорії U8 наразі лідерські позиції тримає аж 4 футбольних колективи. Це два склади прем'єр Ниви, ФК Блохіна Біланова 11 та ФК Гнівань 10. Наздоганяє їх ФК Блохіна Біланова 10. В віковій категорії U10 наразі одноосібним лідером є ФК Гнівань 08. Наздоганяє їх прем'єр Нива 09 та їх колеги з ФК Гнівань 09. В категорії U10 перше місце за темпом. Друге мають підопічні прем'єр Нива 07, а трійку лідерів замикає одразу дві команди – прем'єр Нива 08 та загальноосвітня школа 16. І в останній віковій категорії U13 одразу два лідери – Блохіна та Біланова 0-5 та ФК Гнівань 0-5. Темп тут на третьому місці, а Поділля на четвертому. Як вам взагалі сьогоднішня гра? Ви сьогодні перемогли 1-0. Чи було важко грати із цим суперником? Так, було важко, але вони дуже сильно старалися, то ми все змогли зробити, щоб ми перемогли. І які у вас амбіції взагалі на цей чемпіонат? Яке місце хочете зайняти? Які перед вами тренер ставить задачі? Ну, звичайно, хотілося б перемогти перше місце, але з першого по третє також нормально. Ну що ж, а ми й надалі будемо слідкувати за турнірними перипетіями та, як завжди, запрошуємо вас повболівати за майбутнє вінницького футболу.